Велика термомодернізація. Загалом планується в країні відремонтувати та провести роботи з термомодернізації по 5 тисячам будинків. Це 1,5 мільйона сімей або 700 тисяч родин. Полтавська область також долучилась до цього процесу. В Полтавській області планується проведення таких робот по 306 будинкам. Попередньо надали згоду місто Кременчук 210 будинків, Полтава 42, Миргород 51, Лубни 3. Надалі будуть проходити з додаткові консультації, в першу чергу з жителями будинків щодо термомодернізації, а також з громадами щодо збільшення або зменшення кількості таких будинків.